Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про культуру в умовах війни. У нас в гостях директорка Палацу студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Оксана Рудковська. Пані Оксана, я радий бачити. Да, бачились з вами у цій студії у такому форматі ще довоєнний час. Так, буквально, так, буквально за так, я сьогодні переглядав. Дні. Так, це 15 число було. Да, ну, бачите, ну, тиждень, зовсім. Трохи більше, так, власне. Але в Фейсбуці ми неодноразово з вами списувалися. І, власне, от ви були цей час, деякий час, ви були з гастролями за кордоном, зокрема у Болгарії. Болгарії, так. Так, от, власне, про це. Розкажіть, що там відбувається, як це все... Що за гастролі взагалі? От, ну, три місяці війни, так, так, з точки зору війни. Культури. Я хочу вам сказати, що дійсно культурний фронт – це той фронт, без якого неможливо зараз уявити в умовах сучасної війни взагалі сьогодення. Тому що саме культура піднімається на новий рівень, і саме культурні діячі – це підтримка наших воїнів, це підтримка взагалі українців. Тому що українська пісня, українська культура, український живопис – все це дуже цікавить, як не дивно, а й не за кордоном. Але потрібно давати якісну культуру, показувати, наскільки ми різнотворча така нація, наскільки ми можемо впроваджувати духовні цінності, наскільки це зараз важливо. Да? Угу. Якщо ми бачимо армію РФ, бачимо армію нашого ЗСУ, то ми хочемо показати, наскільки українці, звідки береться ця сила українців, звідки є оця наснага, щоб воювати, як кажуть, до останнього, аби перемогти. І тому саме культурний фронт, який ми представляли у Болгарії, був нашою такою краплинкою до перемоги. Ми навіть називали наші концерти, це наша краплинка, це наші стежки до перемоги. До речі, Оксана, я так трохи назад повернуся, трохи забув навіть задати питання. От про Болгарію ми з вами зараз поговоримо, але тим не менше. От коли ви переїжджали, власне, кордон, от що ви там бачили, що відбувається? Саме на кордоні? Саме на кордоні, це цікава тема. Ну, я хочу сказати, що дійсно на кордоні, ми ще туди їхали досить довго, нас досить довго тримали на кордоні. І звідки ми теж довго перетинали кордон. Туди ми їхали, було 38 годин, ми стояли майже 12 годин на румунському кордоні, ми вже вивчили там все, і на болгарському ми трішечки менше стояли. Але коли ми поверталися, болгарська сторона нас тримала досить довго, і румунська сторона, і ми... Не хотіли відпускати, мабуть. Да, не хотіли відпускати, можливо, саме так. Але я хочу сказати, що немає таких черг, як показували на перших днях війни, але я стояла в черзі, у нас було 12 автобусів, і кожен автобус, як ви розумієте, перевірка документів, перевірка вантажу, і це займало досить великий час. Тому, що стосується перетину кордону, це не дуже така радісна перспектива, тому що довго. Ну, ми автобусом їхали. Так, ну, власне, от ви приїхали в Болгарію. Що за гастролі відбувалися, що показували, в тому числі, тим людям, які там живуть? От яка реакція була? Давайте по черзі. Це болгарська програма була, яка приймала українців, але нам запросили, запропонували наші партнери з Болгарії, саме творчі колективи, щоб привезіть творчих дітей. І ось саме так ми взяли творчих дітей, це громадська організація «Яскрава країна» Ольга Обласова і департамент культури нашого міської ради. Ми зібрали творчих дітей і створили таку цікаву колективну роботу для того, щоб можна було робити концертну діяльність саме у Болгарії. Угу. До нас приєдналися діти з Хмельниччини, у нас був колектив «Веснянка», дуже чудовий колектив саме народного танцю. До нас приєдналися дівчата з Чернігівщини, це теж все ті партнери, з якими ми працюємо на фестивалях не тільки в Україні, а й за кордоном у мирний час, там, угу, з громадською організацією «Яскрава країна». І тому це був такий потужний десант для того, щоб представити український культурний фронт. І у нас було досить багато гастролей. Це був Бургас, великий концерт у Бургасі, який було організовано журналістами, радіоведучими, там на центральному майданчику у парку. Був концерт у Варні, прямо посеред міста у великому парку.
це досить такий вразливий момент, тому що про це окремо поговоримо, як взагалі нас приймали. Були концерти в Краніво, були концерти в Албені, в Добричі, були концерти тими самими силами, коли ми приїздили, і бачили нас не тільки українці, а й болгари, і всі ті, хто на той момент знаходився в Варні чи в Бургасі. Це була відкритий майданчик, і тому, як кажуть, була дуже висока цікавість взагалі, що відбувається. І ви знаєте, ось тут можна сказати цікаву річ, що потрібно не тільки у коридорах влади про це говорити, а й з простими людьми, які зутрапляються нам на зустріч. Тому що не всі розуміли взагалі, що відбувається в Україні. І я, як ведуча, в мене був, як кажуть, мікрофон і можливість. І я розповідала, але болгари кажуть, будь ласка, не говоріть слово «війна». Як можна казати про війну, не кажучи цього слова? Я навчилася і цьому. Я говорила про те, що у нас зараз страждають люди, про те, що у нас гинуть люди, про те, що діти не можуть бачити власних батьків. А чому вони, до речі, не хотіли чути це слово? Вони не хотіли. Більш того, заборонили кліп. Я співала пісню «Перемога». І це окремо, як кажуть, зі сльозами на очах і все таке. Але коли ми надіслали їм відеоряд, то вони сказали, ой, тут дуже багато кривавого, хоча там не було нічого такого, що викликало якісь там погані емоції. Там просто була зустріч як перемога, тобто цікавий кліп, але сказали, ні-ні-ні, ми ж говоримо з людьми, які приходять до парку там просто розважитись. Я кажу, підождіть, я не можу просто так розважливо говорити, я говорю про свою біду. І от тут, як кажуть, акторська діяльність, акторська майстерність допомогли створити такий контент саме на сцені для того, щоб розказати, що відбувається. У мене були партнерами болгари, болгарський ведучий, який каже, а чого вас сприймають, а мене ні? Я кажу, по-перше, ви дуже швидко говорите, вони дуже швидко говорять. А по-друге, я ж розмовляю з своїми співрозмовниками українською, а вони кажуть, а ми болгарською, давайте з вами знаходити якийсь контакт. Хоча досить близькі все-таки. Досить близькі, але якщо вони говорять дуже швидко, то не дуже зрозуміло. Коли ти читаєш текст, ти розумієш все, що про що написано. Вивчити мову – це не проблема. Але ось тут момент, коли ти доносиш свою біду і розповідаєш простим людям. Так, було багато українців, так, вони підтримували, але було багато тих людей у Варні. Це площа міста, просто люди гуляють, які прийшли просто подивитися, і їм стало цікаво, і вони почали задавати питання. А скажіть, чому вам стільки там зброї надають? Я кажу, ви знаєте, коли до вас приходять там курку забирати, ви що будете? Я буду битися. Кажу, і я буду битися. Тобто розмова потрібна... А якщо 100 тисяч приходять, так? Так, відповідно. Тобто розумієте, потрібно доносити простими речами. Не просто, що ми хочемо за мир там. Так, на площаді Варни був величезний плакат, що підтримка України за мир. Це дуже приємно було, коли я побачила, в мене сльози потекли. Але потрібно простим людям розповідати про наш біль. Було і провокаційні моменти, коли хтось повз пробігає і каже, там, слава Росії. І ти такий, то добре, зараз. І ти добре поставленим голосом, шановні друзі, ми з України. І тут шалений сплеск, шалена така реакція. Це ще було до Калуша, це ще не була перемога в Євробаченні, але люди підходили і кажуть, ми знаємо ваші пісні, ми там знаємо вашу культуру. І коли почали там танцювати діти і співати наші дівчата там про Чернігів, там була така Анжеліка Гальчук, вона чернігівчанка, і вона про своє місто Чернігів, і люди стоять і плачуть. Коли я співала «Перемогу», я взагалі дуже довго готувалася до цього моменту, тому що коли люди чують слово «перемога», то це сприймається дійсно як перемога над усім, над темрявою. І завжди я кажу, що світло переможе темряву. Все буде добре. А от, можливо, дещо більш докладно про ту програму, власне, чим виступали? Ви так сказали про той кліп, який не пропустили, я так розумію. От яка це була програма? Тобто, які пісні, які танці? От про це більш докладно хотілося почути. У нас був колектив, який був танцювальний. Це народний танець, це український народний танець різних
різних регіонів. Вони з Хмельниччини, але вони дуже, як кажуть, потужні, хоча вони взяли... Ну, тобто ми більше до сходу, Хмельниччина ближче до заходу, так. І Чернігівщина на північ. Ви розумієте, от ми охоплювали всю Україну. Дівчата співали, там Діна співала зі своєю донечкою, просто пісню українською мовою про сонце, про світло. Я співала «Перемогу», там Анжеліка співала про Чернігів. Але коли ми починали співати пісні про Україну, там заспіваємо пісню за Україну, коли ми співали стару пісню, яка називалася «Ти шляхом праведним своїм шла до волі Україна», люди просто чують це і починається, знаєте, такий, ну, це відчувається навіть у повітрі, коли люди хочуть підтримати. Це оплески, це прапори, це там «Слава Україні». Коли ми говорили там, я пишаюся там «Слава Україні», «Героям слава!» І це все об'єднує людей. Нам саме головне зараз об'єднати навколо себе нормальних людей, які відчуваються, що у нас відбувається. І тому наша програма, вона складалася як з народних пісень, так і з тих, які дійсно за Україну. І це неможливо пояснити, як люди розуміють. Вони просто, мені здається, що вони розуміють наші почуття, які ми висловлюємо навіть очима, там, рухами. Бо нам видно, що ми українці. Там до мене підходили, ви з України? Да. Хоча я перед тим, як поїхати до Болгарії, я закінчила своє там плаття написала на сукні. Доброго вечора, ми з України. Ну, відоме гасло наше. Да, відоме гасло, паляниця, і люди підходили, ой, ви з України. Це було, правда, як візитівка, і це було доречно, тому що кожен з тих, хто приходив до нас на концерти, вони точно виходили з іншими думками. Тому що коли, знаєте, десь там в Сирії, ну, не хочу там Ізраїль, да, десь воєнні дії, там, ми ж по телевізору не дуже співчуваємо, ну, да, ми співчуваємо, але коли це відбувається на нашій території, ми співчуваємо це всіма, як кажуть, клітинами нашого організму. І тут потрібно зробити все, щоб люди, котрі навколо тебе, вони побачили, почули, зрозуміли і допомогли. Як сторона Болгарії, ми дійсно вдячні цій стороні за те, що вони приймають українців, надають їм житло, надають їм безкоштовне харчування, за те, що вони приймають і дають можливість взагалі сховатися дітям, матусям від цих жахів. А от, до речі, у українців, які приїхали в тому числі в Болгарію, зрозуміло, найбільше зараз у Польщі людей, дехто в Західній Європі. В Болгарії дуже багато. В Болгарії дуже багато. От ви, зрозуміло, і поза концертами спілкувались. Звичайно. Так, які настрої у українців саме, от що вони говорять і чи хочуть вони повертатися в Україну от зараз? Я хочу вам сказати, що більшість тих, хто перетинає кордон десь тиждень-два, а потім кажуть, я хочу додому. Я хочу, незважаючи на те, що море, сонце, там ще там, де кого поселили, різні були умови, але люди хочуть додому, тому що там залишилися їх рідні, там залишилися їхні місця, їхня робота, тому що людям потрібно теж за щось жити і навіть у Болгарії, незважаючи на те, що їх безкоштовно приймають. Але люди хочуть додому, це правда. Є хто хоче залишитися, але більшість Україну кажуть, я хочу в Україну. Так, з іншого боку, от настрої болгар, настрої людей, які живуть в Європейському Союзі, зрозуміло, до них приїздять нові люди, це не одна людина, це не 10, не 100, не 1000, це десятки, сотні тисяч людей. І всі люди різні. Є, скажімо так, які себе чемно поводять, є які не чемно. Чемно, і це правда. І ми це бачимо, до речі, про це також знімаю. Реакція болгар, власне, на українців, і чи змінюється вона, от, скажімо, через місяць, через два, через три після вторгнення Російської Федерації на територію України? Ну, ви України. Знаєте, Болгарія взагалі країна, яка, якщо в історію ви історик, ви знаєте, що це як 16-та республіка, да, була у СРСР. І хоча у двох світових війнах вона завжди воювала на стороні Німеччини. Так. І ще такий момент. Справа в тому, що я спілкувалася з багатьма людьми, які просто підходили там і кажуть вони, що... Так, ми розуміємо вашу біду, ми розуміємо, але ви розумієте, яке навантаження взагалі є на нашу країну. Ну, звичайно, це навантаження, але болгарський уряд, який отримує за кожного українця там 40 євро, вони з Євросоюзу. З бюджету Євросоюзу. З бюджету, звичайно. Да? І це всі кошти, які надаються Болгарії для того, щоб і підтримати цю країну. Це, як ви розумієте, такі коштовні вливання, і хай їм буде добре. Але, звичайно, кожен регіон по-різному сприймає. Десь пощастило
пощастило більше, десь пощастило менше, тому що різний рівень готелів, різний рівень тих сервісу, так, звичайно. Угу. Зрозуміло, до українців зараз більшість нам співчуває, в тому числі і у Західній Європі, у Східній. Я хочу повернутися до питання, от, чи є втомленість певна від України і українців? Ви знаєте, я б не сказала, що є втомленість, є невизначеність, тому що сказали спочатку до 31 травня, потім зараз подовжена ця програма, і оцей нервовий двотижневий переселять, не переселять, безкоштовно, не безкоштовно, потрібно гроші. Це було дуже погано. Я знала точно, що я повернуся, там, так склалися обставини, що я повернулася трішки пізніше, але ми за цей час дали більше 10 концертів у різних регіонах Болгарії, тому місія така культурна, вона продовжувалася. І мені здавалося, що тут, саме тут, я розповідаю про свою країну, і я можу зараз більше, як кажуть, користі принести, і щоб нас побачили, почули і далі помагали. А про політику взагалі говорять, в тому числі болгари, в тому числі українці, які там знаходяться? Звичайно, неможливо взагалі поза політикою. Всі розмови зводяться до одного – хочемо миру. І болгари, вони розуміють про те, що зараз, якщо не зупиниться російська агресія, і Україна, не дай Боже, там, як кажуть, буде довго триматися, їй не буде допомагати, то вони прийдуть до них. І це потрібно усвідомлювати. Вони це розуміють. І вони кажуть, Україна зараз нам допомагає. Тобто, ну, така допомога, вони це усвідомлюють, але все одно вони так, та і нашим, і вашим. Угу. Ну, це є. Так, щоб підсумувати цей блок і повернемось до Дніпра. Власне, от якщо на загал говорити, українська культура, чи цікавить вона зараз європейців, чи більше вона цікавить, ніж, ну я не знаю, чи можете ви до цього були в Болгарії? Ні, до цього в Болгарії не була, в інших країнах була, в Литві. Тим не менше, от, ну, Литва, ну, теж країна Євросоюзу, хоча це північ, це південь. Просто, як кажуть, ми збираємося зараз у Литву, чесно вам скажу, в мене є пропозиція, ми там були з фондом Кучми, і нас запросили зараз знову з нашими колективами, з нашими концертами, тому що це дуже цікавить. Так, ну і власне, от в чому питання, чи цікавить зараз українська культура європейців? Так, вони вивчають таким чином українців, вони вивчають і вони дивуються, де ми беремо стільки наснаги, де ми беремо стільки, як кажуть, сил для того, щоб боротися. І я пояснювала, на концертах це я говорила, що ми боронимо свою землю, ми боронимо свою свободу. Я не хочу бути колонією Росії. І це було зрозуміло, і тому українська культура саме зараз, дійсно, українські пісні, українські танці, взагалі просто українська мова. Люди кажуть, ми будемо вивчати. Навіть той ведучий, який зі мною вів, він каже, ви так мелодійно розмовляєте, каже, я хочу у вас брати уроки. Я стою, думаю, Боже, ну добре. Дякую за вимову тобі, Боженька. Дякую взагалі за українську мову, якою я зараз можу спілкуватися вільно. Так, Оксана, повертаємось до Дніпра. Власне, ви є директоркою Дніпровського палацу студентів, ви у нас так і протитровані, власне. От палац студентів зараз, чим живе заклад? Ну, по-перше, ми дійсно, як підрозділ університету, зараз готуємо знову екскурсії для наших переселенців. Ми зараз прийняли більше 370 переселенців Східноукраїнського університету імені Даля, Горлівського університету педагогічному, Донбаський університет і юстицію. Ми зараз, це все люди проживають. Зараз 4 вуз на базі. Вони зараз проживають в університеті, ми надаємо все можливе. Керівництво університету робить все, щоб було зручно, тому що це сім'ї. Як я жила у Болгарії, так зараз університет робить все для наших переселенців. І тому ми зараз готуємо нову чергову екскурсію. Ботанічний сад окремо екскурсії проводить. Ми готуємо зараз приймати наших переселенців, тому що ми робили такі екскурсії, ви знаєте, багато досить їх було. Зараз ми їх відновлюємо, тому що хочемо, щоб вони приєдналися до нас, інтегрувалися і побачили, що дійсно їм раді. І це потрібно робити. Коли людина приїздить, вона не може оговтатись спочатку, тому що я на собі це відчула. Я 2 тижні, якщо б не було б концертів, я б не знала, де себе подіти, тому що були українці, які просто не знали, як себе опанувати. Але у мене були концерти, тому я сподіваюся на те, що люди, які приїхали до нас з цих регіонів, це і Слов'янці, Волноваха, і Запорізька, і Харківська область, це люди, які пережили жахіття війни, вони бачили це на власні очі. І тому потрібно робити все, щоб інтегрувати їх до нас і дати їм можливість відчути мирне життя.
От стосовно екскурсії, якщо говорити, от що будете показувати? Це буде так, як до війни, хоча у нас як не війна, то ковід, як не ковід, то щось інше. Да, от власне, це буде який формат? Ви, власне, будете сам заклад показувати, розповідати про його історію, чи це буде як до цього, власне, було, це певні театралізовані екскурсії? Ви знаєте, мені здається, що ми зараз можемо нашими співробітниками, які залишаються на своїх робочих місцях, хто не у відпустці, а навіть ті іноді, хто у відпустці виходять. Тобто ми робимо театралізовані екскурсії. Ми зараз змінюємо, ми не формат змінюємо, ми змінюємо наповнення, тому що ну там поїхали студенти, але є Ігор Якович, який може почитати свої власні вірші про війну зараз. Є там дівчата з мрією, можуть заспівати, можуть запропонувати історію про Мазепу в галереї гетьманів. Є там у нас люди, які можуть просто зробити якийсь там пригостити, і це дійсно в українському вбранні чи в іншому вбранні, але це екскурсії театралізовані. Тому що просто як дай, ми розповідаємо історію нашого закладу, і люди дійсно кажуть, що у вас така цікава історія, але історія ця, вона і сьогодення, і минуле, ми їх поєднуємо. Ми не можемо без цього, тому що сьогодні дійсно ми самі робимо історію. І цю історію ми продовжуємо на своєму робочому місці. Кожен, хто виконує свою роботу гарно, наближає нас до перемоги. Ну от, власне, стосовно самого закладу, називається Палац студентів. Так. Зрозуміло, що це одне з найдавніших будівель нашого міста, колишній Палац Потьомкіна, але вже фактично 70 років, якщо я не помиляюсь. Так, так, це Палац саме студентів. Саме студентів, так, це був перший палац. От студенти зараз на дистанційці, тобто навчаються дистанційно. Чи мають змогу вони відвідати палац, от, прийти, звичайно, подивитись? Вони не просто мають змогу, вони ще й займаються. Наприклад, театр «Маски», він продовжує свою роботу. «Мрія», вона продовжує свою роботу. Ми, незважаючи на те, що у нас там пандемія чи зараз війна, але студенти приходять і ми з ними готуємо, тому що ті, хто зараз у Дніпрі, і там у нас Іванічка там з циркової студії «Радуга», я запитала: «Ваня, буде екскурсія, мені потрібна твоя допомога». Він скаже: «Добре, що потрібно робити?» Тобто є студенти, які не уявляють себе без творчості. Для них це теж таке лікування, це лікування мистецтвом. І вони приходять, і я хочу сказати, що ми готуємо зараз програму, не буду говорити, коли ми їдемо, але найближчими днями ми їдемо до військових. Зараз, ну, не кажуть, щоб не говорили. Ні, ну, зрозуміло, без геолокації, да, без геолокації. Так. І тому ми зараз готуємо програму, і я хочу вам сказати, що діти відгукнулися і сказали, студенти відгукнулися, сказали: «Так, ми поїдемо». Зрозуміло, це потрібно робити, щоб підняти бойовий дух наших людей ЗСУ, які боронять кожного дня нас. Так, власне, от багато з культурних закладів, отут поряд знаходиться театр драми та комедії, колишній театр Горького, це історичний музей, от вони переключили таку свою роботу. І, власне, от історичний музей перетворився на такий собі волонтерський центр. З точки зору, скажімо, волонтерства, Палац студентів, проводить якусь роботу? З перших днів ми долучилися до цього, і в мене вдома, і не тільки в мене, а в моїх підлеглих, був пошивочний цех. Ми шили прапори, їх пошили навіть не знаю скільки, більше тисячі жовтих пов'язок, яких ми передали на передову, це ми робили власними силами. Більш того, поряд з нами знаходиться жовтневий готель, де теж переселенці. І ми з ними постійно спілкувалися і спілкуємося, і намагаємося робити навіть на день вишиванки. У нас у палаці був захід. Біля палацу роздавали вишиванки, робили такий дуже чудовий захід з танцями, з піснями для того, щоб розважити цих дітей. А зараз ми намагаємося у палаці не тільки створювати, як кажуть, заходи, а ще й підтримувати палац, щоб він залишався, як кажуть, таким, яким він є, щоб він не гіршав, для того, щоб ми могли далі робити все і щоб цей палац був палацом. І ми намагаємося запрошувати до нас просто у гості, але на екскурсію, де ми зможемо розважити, де ми зможемо і показати те, що в нас дійсно є дуже багато цікавинок. Ну от я знаю, знову ж таки, без геолокації, що поряд із палацом знаходиться такий дуже великий центр, один з готелів, де зараз перебувають, ну скажімо так, десятки біженців. Цим займається в тому числі Михайло Прудніков. Ну от ми з ними і спілкуємося, так, дуже багато. Да? Так, ну так. І як часто, як це відбувається і взагалі, от що розповідають біженці, які ви знаєте, коли вони потрапляють до палацу,
то вони спочатку це таке оговтуються дуже довго, тому що вони попадають в мирне життя, і вони ж, ну ви розумієте, люди після бомбардування, після цих всіх жахів, коли там коридори на коридори, вони розповідають одне, що вони дуже хочуть повернутися додому. Що, але ми намагаємося сказати їм, шановні, ми зробимо все, щоб вам було з нами добре. І коли діти приходять, вони, а коли ми до вас прийдемо ще? От там Лунтик є, у нас там, там є там Скубі-Ду, там ще що-небудь. Ми намагаємося навіть на дорослі екскурсії рядити якісь там великі ляльки, тому що і дорослі кажуть, ой, Боже, це як в мирному житті, можна ми з ними поспілкуємося? Просто це дійсно така терапія для кожного переселенця, тому що кожен з них відчуває тепло. Відчуває тепло від нас. І ми намагаємося пригостити, ми намагаємося зробити якісь там подарунки, можливо. Там ми робили такі невеличкі зернятка для того, щоб вони власними руками там оберіги зробили. І могли, і хлопчик іде і каже, це точно мене тепер не вб'ють. І просто ти стоїш, і ти не знаєш, як взагалі на це реагувати. Ну, це до сльоз, правда. Так, Оксана, власне, от ви сказали, що будете виступати в тому числі колективом Палацу студентів перед нашими військовими. Воїнами. Так, от найближчі плани, які вони у вас? Ну, по-перше, у нас зараз є ряд екскурсій. А по-друге, ми хочемо налагодити такі концертні бригади. Да? Воєнні бригади, не знаю, як це називається правильно зараз, але мені здається, що якщо ми будемо співати і на передовій, там десь близько, то це буде допомагати просто відчути, що їх чекають. Під час Другої світової війни, до речі, так, під час так дуже багато було артистів, які їздили. І я запросила студентів, запитала, скажіть, поїдемо? Сказали, так, поїдемо, нам потрібно це, ми теж хочемо це зробити. Тому у нас найближчі плани – це екскурсії і концертна діяльність. І довгострокові, хоча війна буквально 30 секунд, от чи є вони? Зрозуміло, що під час бойових дій ніяких планів є. Будувати. Як нема? У нас в цьому році нам 70. Ми хочемо святкувати. До речі, це у нас… За 15 секунд буквально. От скажіть, що буде. Жовтень – це святкування 70-річчя палацу. Тому хочемо, будемо, можемо. Зрозуміло. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з директоркою Палацу студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Оксаною Рудковською. На все добре.